Ті люди, які вас усім цим забезпечують, не забувайте, вони мають на вас 100% вплив. Вони контролюють все. І якщо Ньютон так і не стала за океаном новою Брітні Спірс, то українські форми цієї фешн-лялі вкладуть увесь голівудський бомонд на лопатки. У всіх ресторанах одні зірки. Скрізь. Куди не зайдеш, одні зірки. Це Аліна Байкова. Так, це саме її ви могли бачити на шпальтах голівудських таблоїдів із зіркою «Титаніка», тим самим вовком з «Уолл-стріт» і тепер вже оскароносним Леонардо Ді Капріо у заголовках «Роман тижня». З Лео у мене ніяких романтичних стосунків бути не може, але ми гарні друзі. Його колишня дівчина – моя найкраща подруга. Це Тоні Гард. Дочекайтесь, сьогодні вперше українські сенсації покажуть вам український винахід, що зробив Ді Капріо справжнім секс-символом, а стрічку «Титанік» – культовим блокбастером минулого століття. А я зустрічалась з його найкращим другом. Без імені. Якщо не Лео на «Титаніку», то, може, в «Тенета» супермоделі втрапив ось цей парубок на задньому плані? Так, це той самий Тобі Магуайр, ліпший друг Ді Капріо і за сумісництвом людина-павук. І його теж зафіксують камери папараці поряд з модельними ніжками Аліни Байкової. У нас було багато спільних відпусток. Ми дуже часто разом каталися на човнах. Ми досі дружимо і часто разом обідаємо чи вечеряємо. Та якщо про зіркові рандеву дівчинки з обкладинки Vogue можна почути хіба що з голівудських таблоїдів? У мене взагалі ніякої зіркової хвороби немає. Життя під смугастим стягом США на Манхеттені з мамою Ілона Маска у подружках і Джонні Деппом на десерт для Аліни Байкової, що нам яєчня на сніданок. В Нью-Йорку в мене своя квартира. Я стільки грошей зробила за весь цей час. Але те, що ви почуєте зараз, зовсім розітне усі шаблони, на перший погляд, казкового життя. Я взагалі ніколи не любила цю роботу. Я цим займаюся тільки тому, що це мій заробіток. І це приносить мені гроші. Для юної дівчини з Кропивницького модельна кар'єра стане радше рятівним квитком зі злиднів, аніж мрією усього життя. Я виросла в дуже бідній родині. У батьків зовсім не було грошей, тож ми приймали пляшки під здачу. На ринку я не могла собі штани купити. Уявіть, мама купує 2 банани. А я кажу: «Мамо, візьми 1 банан». А вона мені: «Я не люблю банани». Я все життя росла і думала, що моя мама їх не любила. А у неї просто коштів вистачало тільки на 2 банани. Для мене і для сестри. В умовах тотального безгрошів'я про достойну освіту в провінційних реаліях і мова не йтиме. І я вирішила піти працювати в офіціантки. Щойно Аліна одягне свій фартушок, усім так і кортітиме розгледіти її модельний потенціал. Мені залишало багато чайових. Усі тільки заради мене в той час ресторани приходили. Я з шоколадками постійно ходила там. Чоловікам я дуже подобалась, а от дівчата мене не любили зовсім. Але у вервишці хтивих поглядів таки знайдеться людина, яка погляне на неї з правильного ракурсу. І жінка, яка була власницею ательє, мала ще свою модельну агенцію. Вона мені каже: «Аліна, ану давай пройдись. А ти не хочеш стати моделлю?» Це була удача 100%. Я прийшла до такого висновку: в житті шансів витрачати не можна. Байкова швидко стає моделлю топ-рівня і переїжджає до Штатів. Але окрім слави і визнання, у її житті з'явиться страх. Я ж росла з параною, адже у нас вже в Україні говорять, що в цій сфері має місце проституція. Навіть у рабство продають і все таке. А боятися і справді буде чого. І цей страх знайде її саме у Голлівуді. Я цього всього дуже боялась. Хто ж так хотітиме заміряти модельні параметри Аліни подалі від спалахів фотокамер? І чому вона не стане на захист інших жертв цього секс-хижака? Дізнаєтесь дуже скоро.
Але і тут слід бути дуже обачним, адже в контексті примарної слави можна напоротися на щось більше, аніж суто бізнес-протекторат. Він мені каже, давай ми тебе знімемо у фільмі. А я йому, слухай, я актрисою взагалі бути не хочу. Я йому сказала, все, що ти пропонуєш, мені просто не цікаво. І все. Таку собі наживку для української кицюні Аліни Байкової з подіуму закине ще один дуже багатий і дуже впливовий чоловік. Ну, от, наприклад, там за ручку, наприклад, взяти. Ну, там за ручку взяти. Ще надзвонював мені дуже часто. А потім він ще такий говорить, давай я тобі дам... А одного разу каже такий мені, давай я дам тобі право на шоу «Наступна топ-модель», щоб я зробила це шоу в Україні. Зробити з Байкової наступну Тайру Бенкс зі своїм шоу захоче той, чиє ім'я останні кілька років штормить світову пресу. Щоправда, виключно в рубриках надзвичайних новин про сексуальні домагання. The new headline tonight in Baltimore. Нові звинувачення проти одного з найвпливовіших продюсерів Голлівуду Харві Вайнштейна від молодих асистенток до відомих актрис. Я Харві знаю, ну, дуже добре. Клеївся він до мене? Так, клеївся. Чи отримав він мене? Не отримав. Скандал світового масштабу. Гірше, урагану Катріна знесе репутацію Вайнштейна хвилою звинувачень у сексуальних домаганнях. Роуз МакГоун, Гвінет Пелтроу, Анджеліна Джолі, Кара Делевень. І це далеко не повний список голівудських актрис та моделей, хто наважився публічно виступити проти такого голівудського мачо. Але на всі ці заяви Аліна Байкова реагує по-своєму. Коли дівчина говорить, ой, я там у Харві в готельному номері була, і він почав мене домагатися. Чекай, давай почнемо з того, що ти робила у Харві у кімнаті. Та ми після вечері пішли з ним в готель трішки випити. Ні, дорогесенька, після вечері ти маєш йти додому. А 20 років тому після таких вечер одна за іншою голівудські зірки лиш крокуватимуть червоними доріжками з Оскарами в руках і теж червонітимуть від сорому. I would like to thank Harvey Weinstein. Я хочу подякувати Харві Вайнштейну за його невичерпну підтримку. Аліна буде однією з небагатьох, хто встоїть і жодного разу про це не пошкодує. Многі дівчатки настільки desperate. Багато дівчат такі відчайдушні. От вони так кажуть, знялись у фільмі і так хочуть отримати той чи інший проект. У березні 2020-го Вайнштейну таки висунуть вирок за пікантні ігрища зі старлетками та моделями. 23 роки тюремного ув'язнення. Оце так голлівудський рикошет. Його просто публічно знищили. Харві вже не існує. Однак, попри запаморочливий успіх, у такій атмосфері вічного шоу розмінною монетою часто стає те, чого не подарують ні нулі на банківських рахунках, ані світове визнання. Що таке любов у цьому бізнесі? Та це просто лайно, якщо чесно. Коли я чую, о Боже, це моє нове кохання, я в неї по вуха втріскався. Тільки тому, що ця дівчина стала моделлю Вікторія Сікрет і зробила шоу. Дівчина, яка закінчила модельну кар'єру, не працює. Вона вже по статусу не підходить. Такий собі конвеєр кохання у шоу-бізнесі. Для мене чоловіки цілі ніколи не були. Голівудська казка Аліни подарує їй життя, яке можна бачити хіба що в сценаріях найкращих режисерів. Але між епізодами з Вайнштейном, коктейльними вечірками з Хайді Клум, приватними джетами і посмішками в оточенні інших селебритіз, вона досі шукатиме те, чого їй так бракуватиме увесь цей час. Буває, іду Києвом і проходить повз якийсь симпатичний хлопець. І я прямо на нього задивляюся. Аж рот відкрила, а він проходить собі повз. А замість нього до мене підходить якийсь незрозумілий безхатько, який там плюється прямо. Розумієте? І я така стою собі і думаю, ну чому Всесвіт посилає мені саме таких чоловіків? Однак між цими жартами, як тільки мова заходить про те, що надто близьке до тіла, невимушена усмішка Аліни видає зрадливе занепокоєння. Мені з чоловіками взагалі ніколи не таланило, якщо чесно. Такі слова з вуст тієї, кого жадають мільйони, звучать і справді парадоксально.
У нас дуже тісне коло спілкування. Куди б я не полетіла, скрізь одні й ті ж чоловіки, одні й ті ж самі жінки. Це ті самі бізнесмени. Це просто дуже вузьке коло. Куди інший чоловік не потрапить? Там якась просто монополія, розумієте? Такий собі побічний ефект голівудського успіху, про який її одразу ніхто не попередив. Усі мої хлопці кидали мене. Вони самі? Да. Так, серйозно. Я навіть не жартую. Усі вони йшли від мене. Ніхто цього не розуміє. Я теж не знаю, чому так. Я ж ніби така хороша.